Ароматна випічка на столі та у духовці. На печі смажиться гарнір. Вся їжа вегетаріанська, а на кухні пахне спеціями. Тут віряни готують обід і готуються приймати гостей у храмі. Зараз я готую пиріг з яблучками і з бананом. Цей з керобом, а ці з куркумою. Ми готуємо без дріжджів. Готують не тільки для прихожан. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну годують волонтерів, переселенців та наших захисників. Я без цього жити не можу. Це моє, не знаю, покликання, хобі. От. Я різними служіннями займалася, ну це мені найближче до душі. Я просто цвіту і пахну. Заморююся, звісно, ну така радість, таке щастя. Відтак тепер і самі волонтери. Щодня вони невтомно трудяться, аби нагодувати близько 200 осіб. Головне правило на кухні – чистота та особливе ставлення до їжі. Ми вкладаємо любов насамперед, ми вкладаємо нашу відданість, і також це таке непросте, в такий непростий час зараз, так, ми вкладаємо такий спокій. Робити щось на благо інших завжди було першочерговим, кажуть волонтери. Тож з приходом російської армії справ побільшало, водночас побільшало і охочих допомагати. Ми більш активно почали участвувати, ще більш активно. Да, тому що наша, как бы, ми поняли, що це время для нас. Вот как мы для себя это поняли. То есть мы обязаны, то есть это наш долг в этом участвовать. И большинство наших прихожан, они как бы тоже поняли это, начали приходить, помогать более активно. Працюють волонтери тут у двох цехах. Окрім звичної кухні, готують і на дровах. Складають їх тут, а поруч у приміщенні чистять овочі. Все це потім знадобиться вже на іншій кухні, де у казанах готують великі порції для армії та волонтерів. Тут зараз 80 літрів. Це, якщо по пол-літра порція, 150-160 чоловік. Зараз пан Сергій варить суп. Рецепт, каже, простий, для всіх звичний та, головне, переконує, буде смачно. Було багато-багато картошки. Я згадав, ми коли мама робила картошку, картошку накидувала туди укропа, ну, свіжого тут раз. А ми зараз сушені. І як-то виходить, що томати туди. Тут щодня готують різне. Використовують улюблені рецепти, імпровізують, водночас основний раціон – стандартний. Самые главные составляющие – это у нас суп первое, потом обязательно картофельное рагу какое-то, да, там будет там картошка, там овощное рагу. То есть на каждый день есть какое-то свое меню, да. Вот салат, хлеб, то есть какое-то хлебобулочное изделие, либо хлеб, либо блины, либо какие-то лепешки, напиток и обязательно сладости. Вот это вот составляющие рациона. Головне, все зроблено з любов'ю і з вірою у перемогу. Карина Тімко, Ігор Бахіркін, ТВ5.